Я хочу сказати дуже коротко, що щоб ми зараз не обговорювали про якісь політичні, кулуарні, ще якісь ігри з приводу Януковича і справи Майдану, я як юрист можу сказати вам одне, що кожен день затягування цієї справи, а нас вже 3 роки, віддаляє нас від істини, тобто від того, що трапилось насправді. Тому що любий юрист, який займається кримінальними справами, добре знає, щодня, що минає після вбивств, зникають докази, їх зачищають, і більше того, зникає пам'ять людей про події, які трапилися. І тому все, що зараз відбувається, воно в будь-якому разі грає на користь підозрюваних. І мені не зрозуміло, чому за 3 роки Янукович лише свідок по цій справі.